Для всіх мешканців і гостей Красноармійська в історичному музеї відкрилася виставка ляльок у народних костюмах з щирим серцем до дітей. Представити ляльок стало можливим завдяки колишній співробітниці музею Ганні Позняк, яка колекціонувала їх з 2012 року. Ганна збирала журнали ляльки у народних костюмах разом з унікальною колекцією порцелянових ляльок ручної роботи, вдягнених у традиційні вбрання з усіх куточків Росії та країн СНД, які створені та відтворені в найдрібніших деталях за ескізами фахівців з народних костюмів. На выставке представлено более 30 кукол фарфоровых, которые представляют разные российские губернии, республики бывшего Советского Союза. Эту выставку представила нам бывшая наша коллега Аня Позняк, которая увлеклась коллекционированием этих фарфоровых кукол, которые мы можем видеть на нашей выставке. Зараз у музеї знаходиться більше 30 порцелянових ляльок. Подивитися на них можуть усі бажаючі, проте потрібно поквапитись, бо виставка триватиме лише до кінця місяця.